Новий пункт складання ЗНО прийняв абітурієнтів. 28 травня біля закладу загальної та середньої освіти номер 2 багатолюдно. Тут зібралися абітурієнти для складання іспиту з математики. Окрім южненців, випускники шкіл селищ міського типу Чорноморське, Доброслав та Олександрівка. Я взагалі не хвилююся, все добре і сподіваюся, дам теж гарно. Займалася з репетитором, як завжди, і щось сама робила. Знаєш, куди будеш поступати? Так. Куди? Сподіваюся в Мечникова на РГФ. А що це? Що за спеціальність? Філологія. Я дуже хвилююся, щоб склати добре ЗНО, бо мені здається, що всі хвилюються перед ЗНО, бо хвилюються, що вони його завалять. Це вперше моє ЗНО. Всі здавали вже англійську, хімію, а я здаю вперше. І математику як? Добре знаєш? Подобається цей предмет? Мені не подобається, ні. А куди будеш поступати? У Львівську академію військову, Національну академію сухопутних військ імені Петра Загайдачного. Немного є, що волнуємося. Як ставитись до предмету математика? Хорошо. Ну, отлично. Знаєш вже, куди будеш поступати? Я поки що. Я дуже волнуюсь, але я бажаю при цьому всім удачі і всім 200. Як ти сама ставишся до предмету математика? Взагалі я її не любила, мабуть, до 11 класу. Потім, коли пішла на доповнительне і почала її розуміти, я її полюбила. Мені вона почала подобатися. Ну, подивимося по результатам ЗНО. Знаєш вже, куди будеш поступати? Ну, в принципі, так, але все одно буду дивитися по результатам, які бали наберу, туди і пойду, скажімо так. В принципі, пріоритетні місця є. Водний, ОНМУ на ДТС. Що це за спеціальність? Транспортні технології на морському і річковому транспорті. Тобто, брокери, стальмани, стівідори. ЗНО з математики – це дуже легко. Математика – так точна наука. Якщо ще готувався цілий год, то взагалі… Дуже. Якщо вже заходиш в аудиторію, є таке немного переживання, а потім смотриш завдання – все йде. Є такий маленький легкий мандраж, але все добре. Поступаємо в ВВД. Да. Я поступаю в морское училище в Херсоне на электромонтаже. Я не переживаю, в принципе, в своих силах уверена. Ставишься до предмету математика? В принципе, нравится, ничего сложного нету, главное выучить, запомнить формулы. Вывчила? Да. Ты будешь поступать? В Одессу на реабилитолога спортивного. Біля входу до пункту складання ЗНО абітурієнти дивляться списки. Тут їхні прізвища в алфавітному порядку, поруч – номер аудиторії. О 10 годині 15 хвилин починається запуск до закладу, температурний скринінг та перевірка переліку документів. При собі мати необхідні документи – паспорт, запрошення, сертифікат. Для учасників ЗНО більш-менш нічого не змінилося з попереднього року, що ми були. Тільки що новинка, що можуть бути електронні паспорти у дії. Це таке нове для нас у цьому році. А так все як завжди. Усі правила, які виложені, як було в попередніх роках. Не мати при собі заборонених речей. Тобто телефони і всі електронні пристрої. На вході також чергують поліцейські із металошукачами. Проте в цьому пункті їх вони не використали. Будівлю другої школи для проведення зовнішнього незалежного оцінювання використали вперше. Було, звичайно, складно, бо деякі питання не знали, треба було погоджувати. Але ті інструкції, які нам надали, то згідно інструкцій ми все виконували, було все зрозуміло. Все. Тому вчора ми підготували всі аудиторії і школу до проведення зовнішнього незалежного оцінювання з математики сьогодні у нас проходить. На наше щастя і на щастя учасників ЗНО, у них все гаразд було з документами. Всі документи, які потрібні були для того, щоб прийняти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, у них у всіх були в порядку. Приймають абітурієнтів до 11-ї години. Об 11-й в аудиторіях розпочинається інструктаж перед початком іспиту. В аудиторії мають бути присутні не більше, ніж 15 абітурієнтів. Всього скласти ЗНО з математики на базі другої школи мали 260 абітурієнтів. 35 з них не з'явилися.